2 серпня на вулиці Дубенська у Рівному близько 2-ї години ночі сталася пожежа. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили, що палає відразу ж 3 автівки та негайно розпочали гасіння. На момент прибуття чергових відділень вогнеборців усі 3 автомобіля були охоплені полум'ям. Провівши бойове розгортання, рятувальники оперативно подали на гасіння 2 водяних та 1 повітряно-пінний стволи. Ускладнювало роботу працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій висока температура. Приблизно за 20 хвилин нашим співробітникам вдалося локалізувати пожежу. Ще за 25 хвилин повністю її ліквідувати. В результаті пожежі вогнем було знищено автомобілі Range Rover, Opel Vectra, а також пошкоджено моторний відсік та салон мікроавтобуса Fiat Ducato. Наразі причина пожежі встановлюється. У самому центрі рівняни мали змогу влаштуватися на роботу за кордоном. Втім, не по-справжньому. Так як працевлаштування в іншій країні може виявитись пасткою, Центр підтримки громадських ініціатив «Джайка» влаштував для містян справжній квест, присвячений Всесвітньому дню протидії торгівлі людьми. У нас було кілька станцій, на кожній станції у нас моделювали ситуацію, як ми нібито нас запросили на роботу в Німеччину, і нам потрібно було давати відповіді на питання, які звучали. Якщо відповідь правильна, ми йдемо по зеленій стрілочці, якщо неправильна – по червоній. І в кінці останнє запитання було про паспорт, чи потрібно давати водієві автобуса паспорта. І якщо так, то ми приходимо на фініш і ми закінчимо цю естафету, так мовити. А якщо ми віддаємо паспорта, то ми програли. Дослідження свідчить, що майже 5-та частина українців готові прийняти ризиковану пропозицію, готові працювати нелегально на нелегальних підприємствах, готові, так сказати, їхати на роботу по туристичній там візі чи під час подорожі, готові свої документи довірити незнайомим людям. Раніше під рабство потрапляли лише дівчата та жінки, втім тепер торгують чоловіками та дітьми. За останній час на Рівненщині офіційно зафіксовано 9 випадків незаконної експлуатації людьми. 2 людини – це сексуальне рабство, сексуальне насильство, 1 людина – спроба сексуальної експлуатації, 4 – це трудове рабство, 1 людина – використання у збройних конфліктах і 1 людина – вилучення органів. Щоб отримати допомогу тим, хто піддався будь-якому виду рабства, потрібно звернутися за місцем проживання в структурний орган захисту населення, написати лист на ім'я голови адміністрації і протягом 30 днів встановити статус постраждалого від торгівлі людьми. Це реабілітаційний план входить допомога і медична, і психологічна, і по працевлаштуванню, по наданню житла, якщо треба, по перекваліфікації, по працевлаштуванню надалі. І надається матеріальна допомога. Та якщо ви все ж наважились на поїздку за кордон, організатор акції рекомендує дотриматись декількох правил. В першу чергу з собою треба брати документи, їх копії, залишати їх вдома для родичів, щоб знали, куди людина поїхала, в яке місто, де вона перетинає кордон, контакти роботодавця. З собою брати ксерокопії, треба брати контакти. Так само установ консульських, посольських за кордоном, щоб можна було звернути. В своєму мобільному телефоні забити телефон поліції місцевої, куди можна моментально зробити такий тривожний дзвінок. Вадим Дзінько, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій. Недобудований корпус Рівненського онкодиспансеру таки завершать. Про це на прес-конференції повідомив головний лікар закладу Григорій Максим'як. Каже, що будівля стоїть пусткою ще з 2011 року. Втім, лише зараз розпочалася активна робота над довгобудом, адже заклад конче потребує ще одного приміщення. Це питання раціонального використання того фонду. Ми збільшимося небагато. Ліжковий фонд у нас зараз 230 ліжок, буде десь порядка 260-270. Але за рахунок того, що ми постараємося збільшити кількість операційних, збільшити пропускну кількість, у нас зараз, скажімо, краєугольний камінь хірургічної служби – це кількість операційних блоків. Хірурги готові. Хірурги мають можливість оперувати більше, активніше і більше операцій. Сучасні онкологічні операції – це операції, які тривають 5, 6, 7 годин. І коли йде такий один хворий, це одна операційна виведена повністю з роботи. Ви розумієте, що таке? Якщо таких операційних буде 5, 6, 7,
Значить, відповідно, на ту саму кратність збільшиться і кількість хворих, які можуть отримати допомогу. Будівельні роботи розпочнуться після експертизи проекту, повідомляють ВОДА. Нинішня добудову корпусу з бюджету області виділили майже 10 мільйонів. На сьогоднішній день піднято питання головою облдержадміністрації, щоб недобудова, яка сьогодні стоїть в онкодиспансері, була закрита. Тому туди заїхала проєктна організація «Державна Дніпромісто», і вона почала виготовляти проєкт. Я думаю, що проєкт в серпні місяці, в кінці серпня буде закінчений. І даний проєкт уйде на експертизу. Завершити будівництво найшвидше, вигідно і з економічної сторони, говорить очільник області, так як на нього витратили немалі кошти. По-перше, були вкладені великі державні кошти в його будівництво, і по суті вони на сьогоднішній день, поки ця будівля є довгобудом, вони не використовуються. Тобто ми маємо закінчити це будівництво, щоб ті кошти, які були потрачені до нас, на сьогоднішній день мали нормальне, правильне використання для громади Рівненщини. Крім того, найближчим часом Рівненський обласний онкологічний диспансер перейменують у протипухлинний центр, зазначив Григорій Максимяк. Відповідний проєкт рішення уже готовий. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. За співпраці Світового банку керівникам медзакладів Рівненщини вручили сертифікати на отримання 320 ноутбуків та 260 багатофункціональних пристроїв. Березнівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. От сертифікати. 19 ноутбуків і 17 МФУ. Вітаю. Дубинська центральна районна лікарня. Вітаю. Дубинський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Зарічненська центральна районна лікарня. Керівник субпроекту Світового банку на Рівненщині Сергій Рибачук каже, це перший крок до створення електронної охорони здоров'я в нашій області, так як нова техніка дає можливість вести електронний реєстр пацієнтів. Окрім того, в рамках цієї закупівлі відбулася закупівля ще мережевого, серверного та іншого обладнання для створення центру обробки даних, який буде працювати на базі нашої обласної лікарні. Цей центр обробки даних вже забезпечить введення в дію електронного реєстру пацієнтів. Якраз мова йде про пацієнтів з хворобами системи кровообігу та групи ризику. Крім того, в рамках реалізації цього проєкту впроваджується ще один важливий етап – реконструкція 105 амбулаторій по всій області, зазначив Олексій Муляренко. Це для Рівненщини дійсно надзвичайно важливо, тому що, по суті, враховуючи те, що ми реалізуємо, далеко не кожна область має такі можливості насправді, і не в кожній області реалізується ця програма. В Рівненській області, нагадаю, завдяки програмі Світового банку буде реалізовано заходів більше ніж на 25 мільйонів доларів. Із Світовим банком Рівненщина співпрацюватиме до 2020 року, тож наступним кроком буде закупівля техніки для серцево-судинного центру в місто Сарни. Окрім того, ми вже в попередньому місяці підписали два контракти на постачання медичної техніки для районних лікарень, і орієнтовно за місяць ми розпочинаємо велику закупівлю якраз медичної техніки для лікарських амбулаторій. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. Сильні та відважні у військовій формі, вразливі та зайняті буденними справами вдома. 35 дівчат-курсантів військової кафедри Національного університету водного господарства склали присягу на вірність українському народові. Важливий крок в житті.
Два роки навчання за партами та практика на військовому полігоні залишилася у минулому у 240 курсантів. Кажуть, під час навчання було важко, втім, ніхто з них не пожалів про свій вибір. Пішла сюди навчатися по бажанню мого тата, але за два роки навчання тут ні разу про це не пошкодувала і завжди залишалась тільки при хорошому враженні про цю кафедру. У нас були, звичайно, лекції, були конспекти, потрібно було вчити модулі, все так само, як на навчанні в будь-якому інституті. А на рахунок практики, то і в БТР лазили, і стріляли, і лягали, і бігали, і падали, і кожного ранку стройова, але це все одно класно. Чи пов'яжуть своє життя з військовою службою, дівчата ще не знають. Кажуть, спочатку хочуть закінчити навчання на паралельному факультеті вишу. Але, зізнаються, до служби у Збройних силах готові і морально, і фізично. Це відповідально. Це потрібно мати стержень, і я думаю, що слабка людина духом не зможе справитися, якби і в армії, і взагалі в Збройних силах. Потрібно бути морально сильним, і потрібно розуміти, на що ти йдеш. Я цілком це розумію, я готова, і я знаю, якщо моє життя складеться так, що я буду служити, що я буду в якихось Збройних силах, я буду виконувати там все добре і старатися. Підтримати курсантів з таким важливим для них днем прийшли батьки, родичі та друзі. Подруга курсантки Олеся Клешун і сама одягнула військову форму. Каже, в майбутньому теж хоче навчатися на військовій кафедрі. А сьогодні форму одягнула, аби подрузі було приємно. Прийшла підтримати я свою подругу, яку я дуже люблю. Вона у мене сама лучша. І я її вирішила піддержати сьогоднішнього дня. Привітати із складанням присяги прийшла і родина чоловіка однієї із курсанток. Сергій Додь каже, служити в Збройних силах можуть лише сильні духом люди. Тому радіє за свою дитину та задоволений, що вона продовжила сімейну традицію військових. В нашій родині практично всі чоловіки військові. Зараз мій син служить, він офіцер. Брат також військовий, теж він служить зараз в українській армії. Через те, і будемо казати, дитина теж, дочка, вибрала шлях військового і хоче, так буде казати, гідно захищати і служити Україні. За сумлінне виконання завдань, здачу екзаменів та проходження практики курсанти отримують своє перше військове звання та обов'язок захищати країну. Вони пройшли курс підготовки протягом 2 років військової професійної підготовки, навчалися і сьогодні складають присягу. Після складання присяги, десь в середині жовтня, їм буде присвоєно військове звання офіцера запасу, молодшого лейтенанта запасу. Предмети у нас в основному загальновійськові, це основа, це тактична підготовка, вогнева підготовка, військово-технічна підготовка і різні предмети загальновійськової підготовки. Ну, основна частина – це підготовка за спеціальностями, тому що ми готуємо фахівців механізованих підрозділів і інженерно-саперних підрозділів. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій. В рамках всеукраїнського туру націоналістичних сил до Рівного завітав лідер Національного корпусу та народний депутат України Андрій Білецький. Як каже нардеп, мета цього туру дуже проста – донести до людей позицію політичної сили, плани на майбутнє і, звісно ж, розповісти про те, що вже встигли зробити. Завдань декілька. Перше завдання – це, по-перше, донести нашу позицію на ситуацію в країні, на варіант виходу з кризи, представити нові сили, які націоналістичні сили, які народилися на Майдані під час війни і зараз йдуть вперед, об'єднавшись в політику. З іншого боку, завдання відчути Україну, говорити з людьми, дізнаватися загальнонаціональні, місцеві проблеми, які хвилюють людей. Тому що будь-яке спілкування, воно не може бути одностороннім.
Лідер Нацкорпусу каже, відразу після Рівного відправиться на Схід, аби і там люди почули інформацію щодо їх методів покращення життя у власній країні. У Рівному ж поспілкуватися з нардепом та знайти спільні рішення нагальних проблем країни мали можливість усі, хто завітав до зали міського будинку культури. А охочих було багато, адже у місті діяльність організації добре помітна. Її представники не сидять на місці, а допомагають людям. За цей короткий проміжок часу, що на Рівненщині існує національний корпус, ми вже встигли запустити такі наші проекти, як «Одна кров», донорський проект, юнацький корпус, національно-патріотичне виховання молоді, проект «Пам'ять нації», це кам'яні хрести, які встановлюються в пам'ять загиблим воякам-українцям. Під нашою силою було розігнано так званий «Бурштиновий майдан», проплачений мітинг росіянами по розгойтуванню ситуації на Рівненщині під назвою «Наведення порядку по Бурштину». В Золбунові хлопці працюють на побудові собачого притулку. Зараз іде збір підписів громадян, що ця тема дійсно важлива. Люди звернулися також допомогти вирішити проблему з розведенням тібетських мастифів на території заводу. Також питання відкрите, влада бездіє, ніхто не знає, що робити. Завжди двері нашої приймальні відкриті для простих людей, всі можуть прийти, звернутися. Що є в нашій змозі, в наших силах, ми завжди допоможемо. Більшість присутніх на зустріч прийшли, аби особисто познайомитися з лідером організації, яку підтримують. Кажуть, подобається рішучість Андрія Білецького та виконання сказаного. Адже сьогодні не в кожного слово співпадає з ділом. Насамперед, я для себе давно почав цікавитися партією «Нацкорпус», і мені до вподоби деякі їхні акції. І не являюся, скажімо так, учасником всіх акцій, але прихильником деяких акцій, які мені подобаються. І вирішив, що настав час прийти і вживу побачити, як неформально спілкується їхній лідер Андрій Білецький, як він подає інформацію і про що взагалі він спілкується з аудиторією. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. Днями до Рівного з робочим візитом завітав посол Швеції в Україні. Він перевірив роботу українського лісопильного заводу, що знаходиться в Костополі, а також обговорив з секретарем міської ради Сергієм Паладійчуком спільні проекти, у які шведські інвестори готові вкладати кошти. Швеція активна і посольство активно підтримує реформи в Україні. У нас ежегодная программа порядка 30 миллионов долларов. Это и поддержка реформ, и гуманитарная помощь на востоке страны. Естественно, меня интересует, как идет процесс децентрализации, потому что это тоже один из наших приоритетов. Також пан Мартін Гакстрьом розповів про важливість централізованого опалення, хорошого рівня освіти та екології, але особливу увагу приділив суспільному телебаченню. Наш проект построен так, что шведский общественный вешатель будет работать вместе с украинским новым общественным вешателем, чтобы улучшить систему регионального вешания, чтобы вот интеграция вот всего этого нового холдинга. И как раз филиал в вашем городе – это наш пилотный проект. Идея состоит в том, чтобы на базе филиала в этом городе создать модель, которую потом можно распространить по всему страну. Да. И меня интересует больше узнать о городе, о возможностях. У свою чергу секретар міської ради Сергій Паладійчук запевняє, Рівненщина до інвестицій готова. У городі Рівно є великий, практично рядом возле города большой железнодорожний узел. Я ще раз скажу, що через город Рівно проходить 3 міжнародних транспортних коридора. Город Рівно має великий, хороший з точки зрення технічних показателей аеропорт. И город Ровно имеет желание развиваться как современный город с хорошими инвестиционными возможностями. Поэтому любые проекты, которые могут благоприятно оказаться
отобразится на инвестициях, все любые какие-то вещи мы готовы поддерживать. Наприкінці зустрічі посадовці обмінялись подарунками та домовилися. Наступного разу зустрінуться у столиці. Вадим Дзюнько, Вадим Зарічнюк, Михайло Кушнарчук у ритмі подій. У Рівному вперше відбувся форум голів ОСББ, в ході якого обговорили проблемні питання житлових будинків. Зокрема, озвучити проблеми і свого будинку прийшла голова ОСББ Буковинська-5 Валентина Крат. Жінка каже, неодноразово зверталась до голів комунальних служб Рівного з нагальними проблемами. Втім, відповіді так і не отримала. Нині ж сподівається отримати реакцію хоча б на одне із своїх звернень. На сьогоднішній день у мене є питання по утепленню будинку, ми зараз робимо. В мене є дуже важливе питання, це ІТП. Для опалювального сезону нам потрібно його підготувати повністю систему. Трошечки ми робимо, ІТП знаходиться не на нашому балансі, тому ми зустрічалися з представниками теплоенерго, вони так би пішли нам на зустріч, трошечки зроблять щось вони зі своєї сторони, щось ми зі своєї сторони, тому що опалення – це основний тягар на плечі мешканців, основний, найбільша плата йде за опалення. Більшість будинків Рівного уже вичерпали свій термін експлуатації та потребують часткового чи ж капітального ремонту, наголошує ініціатор форуму Назарій Поліщук. Тому і виникають різні аварії електромереж та водопостачання. Люди із ними самостійно справитися не можуть, адже це робота відповідних служб. Що стосується благоустрою, що стосується надання комунальних послуг, то саме споживачі, ми, люди, є тими, хто оплачує послуги з одного боку, а з іншого боку ми маємо бути контролерами того всього. Якщо, наприклад, людина є платником податків, в нього роблять на території прибудинковій в даному будинку ремонт прибудинкової території, то він має бути зроблений якісно. Адже на фінансування цього проєкту були витрачені кошти з міського бюджету. Тобто ми з вами, як платники податків, відповідно зробили все можливе для того, щоб відбулося нормальне асфальтування і нормальне утримання прибудинкових територій, освітлення, відповідно, асфальтування, утримання зелених насаджень. А і цим всім займається комунальне підприємство міста Рівного, якими ми з вами є власниками. Жоден із запрошених керівників управлінь та комунальних підприємств на захід не з'явився. Втім, у присутніх знайшлися питання і до голів служб Рівнеобленерго, Рівнетеплоенерго та Рівнеоблводоканалу, які зустрічі із рівнянами не злякалися. Освітлення і загального користування десь приблизно будинок тенокій, п'ятиповерховий. Як ми вже там не обраховували, там на пальцях, на калькуляторі, десь має складатися 1000 гривень місяць. Виходить десь близько 4 і більше 4, це зараз навіть літом, були такі довгі зимові дні. Да? Що з цим робити, як шукати ці втрати? Можливо, не так багато організацій, які можуть це зробити, напевно. Це можливо через те, що баланс не йде, що мешканці підключаються на місця загального користування. Тобто пропоную вам звернутися до нас листом, і ми спільно зробимо рейдову перевірку і навчимо ваш персонал того, що відповідає. Це офіційна пропозиція. Так. Більшість представників ОСББ таки донесли проблемні питання будинків до відповідальних служб. А от чи займатимуться вони їх вирішенням, покаже час. Нині ж організатори форуму результатом задоволені. Надалі такі зустрічі обіцяють проводити частіше. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій. Книга написана Ніною Микитівною Заєць, спогади її, називається «Історія Рівного в спогадах» і не тільки. 10 років ми з нею спілкувались і вона писала спогади, а я вже її формувала, скажімо, і додала свій матеріал. Це вже дослідження по голландців, адже відштовхнулася від саме спогадів Ніни Микитівни. Голландці, скажімо, це додаток, а основний матеріал йде про українські родини. Ніна Микитівна походила саме з Рівенщини, мама
з Рівного, батько з Березнівщини. І дуже багато цікавих є описів, спогадах про Рівне, Рівенщину. Так що є багато різних деталей, описані факти міжвоєнного польського періоду і періоду окупації. Знаю Ніну Заєць з 64-го року. Так, і з тих пір щодня, щотижня, як тільки вони приїжджали зі Львова, от без кільця спілкувалися. Вона по своїй природі страшенно цікавилась всім. Вона фантастично любила щось читати, писати в всіх музеях світу. І вони вели такий спосіб життя. Кожного літа, наприклад, вони мандрували світом. Наскільки це можливо було? Важко назвати таке місто, таку республіку в Радянському Союзі, де б вони не бували. Цікавилась дуже історією всякого краю, не тільки України. Я пам'ятаю, що їй присилали листи зі всіх кінців. Алма-Ата, друзі були, Сахалін. І настільки широкий, розумієте, кругозор у людини був. А про що вона завжди говорила, мріяла завжди? Про що говорила? Вона, значить, страшенно любила своє місто. І от, наприклад, і вона б все записувала. В неї була така можливість, очевидно, просто її потреба душевна. Ця та книжка, це так як моя біографія. Я читаю ту книжку, так? Мені все відомо. За ті польські часи мені розказували мої батьки, так як описує Ніна. От, і я хочу сказати, що вона була патріоткою свого краю. От, наприклад, дивіться, освіта. Вона, наприклад, зберегла ще зошити польських часів, так? На вкладинках тих зошитів, так, були рідний край, там географічна якась мапа. Давай, не чайте тебе першого. Ой! Руку. Ну-ка. Подожди, давай руку. А? Давай руку. Справжню чоловічу силу, витримку та характер проявили мисливці на Всеукраїнському мисливському форумі 2018 у селищі Суськ на МСК «Сокіл». Власну майстерність учасники форуму демонстрували у стрільбі, їзді по бездоріжжю та метанню сокири. Мисливці з усієї України на форум приїхали не лише позмагатися. Увагу присутніх зосередила на собі презентація мисливських собак та виступ кінно-спортивної школи. Є ряд собак у нас, так само в Рівненській області, з якими доволі непогано полюють так само на пернату дичину. Собака, гончих поріди, вважається неперевершеним, да, майстром болід. Зустрічаємо! Дивіться, яка вона красуня! Багато мисливців приїхали із дітьми. Малеча із цікавістю спостерігала за дорослими. Більше того, мала нагоду власноруч постріляти із мисливської зброї. Знайшлося заняття і для дітей, які не поспішають переймати дорослі захоплення. Свій форум вони провели на дитячому майданчику. Доки мисливці випробовували себе у фізичній загартованості та витривалості, на польових кухнях кипіла робота. Шашлик, баранина та багато інших традиційних для мисливства страв відновлювали сили учасників.
для всіх європейських стран і країн. Витривалість, наполегливість та вправність – риси, які притаманні кожному мисливцю. Це вони довели на мисливському форумі. Втомленими, але щасливими мисливці повертаються додому. Обіцяють, що завітають наступного року та готуватимуться ще краще. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз у «Ритмі подій».